Дякуємо. Зараз на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановська буде церемонія відкриття чемпіонату. Я передаю слово поки що нашому коментатору Ігорю Циганнику та Сергію Нагорняку. Ну що ж, вітаємо вас, шановні друзі. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Команди з'являються на футбольному полі. Для обох це перша гра у новому чемпіонаті. Для Леоніда Кучука взагалі це дебют. У відбудеться церемонія відкриття. Повинен піднятися до гори наш прапор. Крім цього, так само... Ми разом розпочнемо вже стежити за тим, що відбуватиметься безпосередньо після стартового свистка. Отже, він пролунав і гра на футбольному полі. Немає Селезньова, так само футболіст, який міг би зіграти на другому поверсі. Все рівно йде подача, удар, і м'яч летить поруч зі стійкою. Коноплянка розганяється, Коноплянка пробиває, Коноплянка вище воріт, летить м'яч. Можливо, можливо, Семененко розганяється, Семененко пробігає, Богданов пробиває, Богданов ставить ногу. Ой, момент зараз, простріл, м'яч у сітці воріт. Дмитро Жуков показує зараз на центр поля. Отже, Арсенал на 17-й хвилині зустрічі відкриває рахунок у цьому матчі. Рикошет, ну що міг тут робити Лаштовка? Ну, практично нічого. Ну, шансів у Лаштовки взагалі не було. Дуже удивительно, як хорошо зорієнтувався Мазів. Від полевой такий був полуудар, полупас. Дуже сильний. Ну, стріляв. Можна і пробити, можна прострілити. Навішує Кравченко, м'яч на тиждень воріт, буде кутовий. В ситуації набігали футболісти. Знову невдала подача. Подача ще одна. Удар, і м'яч летить поруч зі стійкою воріт. Оце був шанс. Тавить м'яч, вибігає з контратаку, дуже опасний момент може бути. Передача на Мікулюнаса. Мікулюнас у штрафному майданчику падає. Мікулюнас, ну немає це ніякого порушення права. Мандзюк пішов в атаку, Мандзюк. Льопа. Льопа, втікає Льопа зараз, втікає від суперника Льопа. М'яч у штрафному майданчику, арбітр показує, що не буде. Подача, подача зараз знизу, м'яч долітає зараз, Коноплянка там намагався відразу ж пробити. Подає Коноплянка, боротьба продовжується, удар по воротах. Крицький хороший удар зараз в виконанні Ротаня. Матеус, не вдалося йому обіграти суперника. Передача на Мазілу. Мазілу втікає зараз від Чевирячка. Мазілу пробиває, Мазілу. М'яч у сітці воріт. 2-0. 2-0 на користь Арсенала. Да, прекрасний гол забив. Ну, мені кажется, це очередной раз, моє мнение, ошибка Лаштовки. Все-таки в ближній угол. Но Мазілу дійсно здорово пробив. Ну, ситуація взагалі, яка не віщувала, що може бути гол. Тобто, ну, закинув, війшов у штрафний майданчик Йонас Мазілу. От Бакало на ваших планах був на дальньому плані за Кучуком там. Колишній наставник Арсенала. Убаюкали бдительність защитників Дніпра. Ні, ну йшла передача, ну і якби йшла, ну війшов у штрафний майданчик Мазілу. Все. Дійсно, футболісти Дніпра. От. Подача, удар і м'яч летить поруч зі стійкою воріт. Матеус показує, що... Коноплянка. Пробиває Коноплянка, поперечена, подивіться, який момент. Прекрасний удар. Для того, щоб... Ну, якби під цим... Андрій Хомин, 28-й, Володимир Польовий, 35-й, Олександр Грицай, 17-й, Андрій Богданов, 16-й, Максим Шацьких, 13-й, Саулюс Міколюнас, 11-й, Артем Старгородський, 7-й, Йонуц Мазілу. Головний тренер Дніпропетровський. Грає такого... Страхує, змушений страхувати. Так, да, мені кажется, що це обосновано іменно тим... Ой, удар зараз Антонова! Прекрасний момент. Ще одна подача від Кравченка, знову виходить Боровик. Цього разу не дуже переконливо виходить Боровик. І арбітр 11-метровий удар. Призначає 11-метровий удар. Інтересно, за що просто не вловив момент. Була боротьба там, схоже, що хтось зіграв рукою. А ну дивимося зараз цей епізод. Хапається за голову зараз Семененко. А, рукою, а, рукою зіграв зараз Мікулюнас. Мікулюнас, ну, тут зовсім жодних питань бути не може. Чому абсолютно не зрозуміло, для чого він це зробив. Матеус в кінці. Матеус, є можливість в нього забивати м'яч. Матеус забиває, Матеус м'яч, рахунок стоїть 2-1. Дуже мастерський розвів м'яч і вратаря по різним углам. Дійсно, ось така ошибка
вообще мне непонятно. Зачем? Вот на ваших экранах Саулюс Мікулюнас. Ну, ніяк не можна пояснити. Тобто нічого не вимагало. М'яч летів у руки Боровику. У тій ситуації Мікулюнас просто схопив м'яч руками. Ну що ж, 1-2. Це голову Фомінали. Чисто такий звичайний фол. Ну. Стрініч обігрує зараз, дуже легко обігрує він зараз Шацьке. Стрініч прострілює, удар по воротах, 2-2, подивіться. Що творить Антонов? І забиває Олексій Антонов, головою знову ж таки виграв він позицію, виграв єдиноборство. Подивіться, яке повернення до рідної команди Олексія Антонова, яка радість. 2-2, 55-та хвилина зустрічі, і все міняється кардинально в цьому матчі. Чесно говоря, я совершенно не мог предположити такий ход событий. Как легко дал сейчас обыграть себя Стрінич. Ну, Стрінічу дали обыграть, поддалка нацелена передача. И... Шуаве програв позицію. Шуаве зараз Олексію Антонову. І Антонов падіння переправив м'яч у сітку воріт. 2-2. Ну як здорово. Это само всегда такие противостояния, когда играешь против Бур. Ой, момент зараз. Мазіло втікає сам на сам зараз на штуку. Мазіло пробиває і не залітає м'яч у сітку воріт. Мазіло вже міг покер робити. Да. Подача зараз на ближню стійку, м'яч летить у ворота і залітає у сітку воріт. Арбітр показує, що потрібно розпочинати з центра, показує нам Богданова. Ну знову ж таки помилка влаштунки, чи ні? Треба посмотрети повторно. Ну дуже цікаво розвивається подія на футбольному полі. 18 хвилин второго тайма, три м'яча ми увидели. Тримаються там за голову, бачимо тут це. Тим інтересніше далі буде смотрети. Богданов забив м'яч, ну дивимося. Давайте посмотрим. Вийшов Лаштука, да, не зіграв в м'яч он по своїй ворота. Тогонова, але да, не ожидав просто, м'яч. Да, не ожидав. Кулаков зараз обіграв суперника. Йде вперед Кулаков, подача, тут Боровик виходить, не дуже переконливо, але арбітр фіксує порушення правил проти. Зараз Кулаков правим флангом прострілює. Кулаков, Матеос зупиняє м'яч, Матеос пробиває, Матеос, і м'яч летить поруч зі стійкою. Прекрасний м'яч. Зараз є можливість пробити у Стрініча. Правою ногою пробиває Стрініч! Поруч зі стійкою летить м'яч. Матеос. Матеос все-таки м'яч зберіг для своєї команди. Аут для Дніпра. Шахов. Прострілює Шахов, але прострілює прямісінько у руки Борос Ротань. Він її, до речі, пробити може. Якраз на нього йде пас. Ротань. Подача від Ротаня. І є можливість тут забивати, але... І... Програє він цей м'яч. Стрініч вступає в боротьбу, чисто відібрав м'яч. Кравченко. Є Кравченко, вище воріт. Ну, це була позиція для Кравченка. Руслан на Кулакова. Кулаков проходить суперника. Прибирає знову м'яч під себе, обігрує двох суперників. Кулаков може подати. Він подає на Гладкова. Гладкий не зміг підійти до м'яча. Антонов пробиває Антонов. Невдало пробиває Антонов. Мені кажеться, краще би було Олексію. Подача. Боровик дістає м'яч. Матеос прострілює у штрафу, ну, напрям. Ротань пішов в атаку вже. Нічого не залишається робити, приходиться. Подача. Гладкий. Антонов забиває прекрасний, м'яч Олексій Антонов. Прекрасний м'яч. От вам і дебют Олексія Антонова. Забиває м'яч Олексій Антонов. Два м'ячі Олексія Антонова. В цій ситуації, безперечно, безподобно зіграв Олексій Антонов. Ну і Гладкий тут так само. Так, дуже прекрасно. Ну, видите, от наіграні комбінації, що от, о чому ми говорили в першому таймі, футболісти Дніпра не могли виграти вихові єдиноборства впереді. Гладкий. Немає тут офсайду ніякого. Офсайду нема, да. 33-й номер задержався. Ну і тут спокійно Антонов переправив м'яч у сітку воріт. Подивіться, вийшов у другому таймі, Антонов забив два м'ячі. І на даному етапі він головний претендент на те, щоб зайняти. Кравченко подає на ближню стійку, невдало подає Кравченко. І лунає свісток про закінчення цього, безперечно, дуже і дуже цікавого поєдинку. От задоволений, бачимо, і власник Дніпропетровського Дніпра. Все-таки його команда... Програючи по ходу, змогла проявити характер, змогла проявити себе, змогла забити три м'ячі. Ротань тут Боровика вітає. Ну що цікаве, безперечно, поєдинок. Дійсно, ми все сьогодні побачили, і множество голів, і нестандартні дії. Будемо говорити тренера команди Дніпро, Хуан де Рамоса.